Вітаю! Базар IT, програма про найновітніші технології, має для вас непоганий сюрприз на початку тижня. Звіт про презентацію нових смартфонів та планшетів компанії Huawei, які мають продаватись у нас вже у червні. Повірте, цьому телекомунікаційному гіганту є чим вас приємно здивувати. Про все це за секунду. Huawei – це величезний гігант, який багато років підтримує репутацію виробника надійних пристроїв, перш за все в сфері телекомунікаційного обладнання, починаючи від базових станцій для операторів, закінчуючи Wi-Fi пристроями для домашніх користувачів. Кожна третя людина так чи інакше користується послугами завдяки Huawei. Смартфони виробника теж стрімко завойовують популярність, і не дивлячись на тиск з боку конкурентів, ця компанія посідає третє місце у світі за кількістю проданих смартфонів, відправивши в нокаут LG та Lenovo. Цього літа ближче до червня компанія Huawei планує провести бомбардування полиць українських магазинів електроніки безлічу моделей своїх гаджетів, які будуть підтримувати по дві сім-картки та не обтяжать вашу кишеню. Але головна ставка робиться на декілька пристроїв, про які я розповім більш докладно. Почати хочу з оновленої, трішки полегшеної версії популярного минулорічного флагмана Huawei Ascend P6 моделі G6. Це дуже компактний середнячок, як за ціною, так і за можливостями, який не втратив благородньої зовнішності свого старшого брата через здешевлення. Так, задня частина тут пластикова, товщина збільшилась на міліметр, та роздільна здатність дисплея зменшилась, але залізної начинки вистачить з гаком для повсякденних задач та ігор. Головною принадою Huawei Ascend G6 стала фронтальна камера на 5 мегапікселів, що сподобається всім фанатам селфі та інстаграму. Основна камера на 8 мегапікселів має фірмовий режим швидкострільної зйомки, а сам модуль камери позичили у Sony. Тому знімки мають бути дуже добрими. Акумулятор не змінився, всі ті ж самі 2000 мА, проте завдяки невимогливому до ресурсів дисплею смартфон має працювати довше, ніж попередник. Вартість моделі на рівні 3000 гривень. Ну, а це вже Huawei Ascend G750D або в простонароді Honor 3X. Головна фішка цього 5,5-дюймового велетня – це суперпроцесор на 8 ядер власного виробництва Huawei. Також телефон двохсімний, що сподобається людям діловим, а любителям фотозйомки стануть в нагоді дві камери. Одна на 13, а інша на 5 мегапікселів. Крім того, камера сприймає голосові команди, щоб ви могли робити класні селфі в компанії і з друзями. Не забули розробники і про меломані. На борту Honor 3X підтримка технології DTS, що значно покращує звук і перетворює смартфон на невеличкий кінотеатр. Щодо автономності, то батарея на 3000 мА має добре підживлювати гаджет. Вартість Huawei Honor 3X буде на рівні 4200 гривень, що при нинішньому курсі долара цілком логічно за такий технологічний смартфон. А тепер пропоную перейти до важкої артилерії – планшетної, бо моделі, представлені Huawei, виявилися досить цікавими. Почати хочу з доступного за ціною мультимедійного планшета Huawei MediaPad M1. Саме в індексі M і криються його мультимедійні якості. Перш на що звертаєш увагу – на два динаміка на передній панелі, що явно натякають на відмінний звук та комфорт при перегляді фільмів чи прослуховуванні музики. В наявності є підтримка Stereo Wide Sound, яка відповідає за якісний звук. Дисплей на 8 дюймів, стандарт HD, корпус планшета майже цілком металевий і тонкий, всього 8 мм. Процесор 4-ядерний, є 1 ГБ оперативки, камери тут на 5 та 1 мегапіксель, а батарея на 4000 мА. В цілому це міцний середнячок, який сподобається молоді та не обтяжить кишені в прямому та переносному сенсі цього слова. Але справжня цаца – це Huawei MediaPad X1. Гламурний, тонкий корпус на 7 мм, 4-ядерний процесор власного виробництва, дисплей Full HD на 7 дюймів. Це не стільки планшет, скільки інтернет-фаблет. Тобто майже смартфон, по якому можна дзвонити не через сімку, а приватно, по скайпу, завдяки а-ля телефонному динаміку над дисплеєм. Щодо оперативки, то тут її 2 ГБ, а батарея аж на 5000 мА. Камери смартфону на 13 і на 5 мегапікселів допоможуть власнику фіксувати все, що відбувається навколо нього. Цікава фішка полягає у тому, що Huawei MediaPad X1 вміє заряджати інші гаджети, тобто ділитися з ними своїми запасами енергії. Вартість пристрою 4,5 тисячі гривень, але вона може змінюватись в залежності від курсу долара.
Що ж, сьогодні Huawei поки що посідає 8-ме місце за кількістю проданих смартфонів в Україні. Але активні дії компанія почала на нашому ринку лише рік тому. Отже, розстановка сил має змінитись завдяки новій лінійці гаджетів, що з'являться на полицях вже у червні. Більш докладно з ними ми вас обов'язково познайомимо згодом. На цьому все. Бажаю і Huawei, і вам успіхів, і прощаюсь до завтра. Гарного вам дня, попри все.